усім тим, хто вже прокинувся і о 7:00 вімкнув Суспільний мовник Дніпра. А тут ми з Настею, як завжди, вітаємо вас. Нікуди не тікали звідси, ну, так, зі вчорашнього дня. З вчорашнього дня нікуди не поспішали. І прокидаємось разом із вами цієї п'ятниці, як завжди, з вами. Сьогодні будуть працювати Анастасія. Та Світлана Шаповалова. І так, ми вас вітаємо з тим, що вже нарешті прийшла до нас п'ятниця. Ось і завершився так швиденько цей короткий тиждень. Сьогодні у нас 18 жовтня на календарі, всього-навсього 74 дні залишається до нового року. А це значить, що треба встигнути реалізувати всі свої плани і треба запланувати собі нові цілі. Ну і найперше, ми нагадуємо, як завжди, традиційно кожного ефіру про те, що нас можна дивитися не лише у прямій трансляції у Фейсбук, а ще й на нашому сайті dp.suspilne.media. Там є онлайн-мовлення, також є архіви програм «Ранок з ЮА Дніпро», вашої улюблені, а також є новини актуальні Дніпра та області, тож заходьте, дивіться і будьте в курсі останніх подій. Ну і розпочнемо, як завжди, з гарних новин. 12 та 13 жовтня у Києві пройшов четвертий етап Всеукраїнської ліги любителів фехтування. Всеукраїнський турнір з фехтування на шпагах «Фенсер Опен 2019». Команда Дніпропетровського фехтувального клубу «Ліберте» завоювала срібні медалі у командному заліку змагань чоловічої та жіночої шпаги. У змаганнях взяли участь найсильніші фехтувальники-любителі Києва, Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Львова та Хмельницького. Тож ми вітаємо наших дніпровських спортсменів і очікуємо їх на наших ефірах. Ну, а що сьогодні очікуємо ми з вами впродовж найближчих 2 годин? Зараз ми швиденько проанонсуємо це. Найперше, ми після 7:20 зустрінемо у студії дніпровських скаутів, представників Асоціації дніпровських скаутів, які розкажуть про те, хто ж такі сучасні скаути, які досягнення у них є цієї осені 2019, які у них є найближчі плани на другу частину осені та на зиму. Ну і до нашої студії також завітає після 7:40 співачка наша з Дніпра, міс Іріс. Вона розкаже, власне, про свої досягнення, про свою творчість, а також завітає до нас з прем'єрою нового кліпу. Дочекайтесь після 7:40. А після 8:10 будемо ласувати нашими сніданочками разом із шефами. Провідні шеф-кухарі нашого міста завітають до нас у рамках проєкту «13 шефів». Розкажуть про завершальні майже етапи цього проєкту та, власне, про гала-вечерю, яка відбудеться наприкінці року у Львові. Дочекайтесь після 8:10. Ну, а музиканти Дніпропетровщини теж не відстають. Фіма Чупахін – піаніст із Нью-Йорка, та Дмитро Бондарєв – це трубач із Берліна. Дали концерт у Дніпропетровській академії музики і презентували новий альбом Фіми Чупахіна під назвою «Water», або з англійською «Це вода». Як це було, бачили наші ринкові журналісти, і сьогодні ми з вами теж це побачимо. Ну і це ще не все, адже ми покажемо вам та розкажемо про основні досягнення та результати фітнес-дня під назвою «The Station» від Яни Чеханової, а також обов'язково дізнаємось, хто виграв кубок Дніпра з бодібілдингу, а також розкажемо та покажемо, як стати фітнес-моделлю фітнес-бікіні, та, власне, чому цей спорт, бодібілдинг, приваблює настільки багато шанувальників та спортсменів. Дочекайтесь у спеціальному сюжеті в сьогоднішньому ефірі. Ну і традиційно сьогодні так, почуємо прогноз погоди, афішу подій на день сьогоднішній та на найближчі вихідні. Порухаємося з нашим ранковим тренером, а також почуємо багато української музики. Ну і ще одна гарна новина, що зовсім скоро, 24 листопада, відбудеться дитяче Євробачення. Цей етап відбудеться у Польщі, у місті Гливице. І нашу Україну буде представляти Софія Іванько, дівчина з Києва. Найголовніше, що цього року можна голосувати за свою країну, тож її перемога, Софія, нашої представниці з України, просто у наших руках, тож голосуємо, підтримуємо Софію. До речі, у кліпі «The Spirit of Music» цю пісню саме
представить дівчина на дитячому Євробаченні, знялась і попередниця Софії Дарина Красновецька. Ми також її побачимо у кліпі. Побачимо одразу двох представниць дитячого Євробачення від України. І як сказала сама Софія Іванько, Суспільному, про те, яким саме є дух музики, це переклад, як ви вже зрозуміли, назви пісні Софії. На її погляд, вона каже так: моя пісня про дивовижну магічну силу музики. Кожна людина може знайти в собі сили і підняти собі настрій за допомогою музики. Коли трапляються життєві трудності, через які падаєш духом, потрібно заспівати мелодію, що йде від серця. У кожного вона може бути своя. Я сподіваюся, каже Софія, що мій спів розбудить такі мелодії в серцях інших людей. Ну, давайте пробуджувати свої мелодії радості, щастя та гармонії разом із учасницею дитячого Євробачення 2019 Софією Іванько, учасницею від України, і разом з її дебютним кліпом і піснею, з якою вона виступить на дитячому Євробаченні 2019 «The Spirit of Music». Не знаєш, що робити, коли думки не виборіть, коли стається один в світі і не здатен на політ. When your thoughts are upside down, when you don't know what to do, inspiration doesn't come and your heart feels so blue. Стається, це все стається, забудь про жалі і співай. Тож підтримуємо нашу представницю від України на дитячому Євробаченні вже 24 листопада Софія Іванько з піснею «The Spirit of Music» – «Дух музики». І обов'язково голосити за нашу представницю для того, щоб вона все ж таки привезла додому перемогу. А ми прямуємо далі, що сьогодні відзначається у світі, а сьогодні День Аляски. Окрім надзвичайної природи цього штату у США – дізнаємось декілька цікавих фактів про Аляску. Слово «Аляска» у перекладі позначає китове місце або китовий достаток. І Аляска – це найбільший за площею штат США, розташований на північно-західній околиці Північної Америки.
Так, ну і що ще треба знати про Аляску? Про те, що на Алясці знаходиться близько 100 тисяч льодовиків. Вони покривають приблизно 5% території цього штату. Ще такий цікавий факт, що в одному з міст на Алясці мером впродовж більш ніж півтора десятка років був кіт на ім'я Ставс. Ви його бачили на фотографіях. До столиці штату Аляска, місто Джуно, неможливо потрапити автомобільною дорогою, її просто не існує. Автомобілі у Джуно перевозять тільки на паромах, також у це місце можна потрапити гелікоптером. Не дивлячись на те, що на ведмедів можна полювати на Алясці, але їх не можна будити для того, щоб зробити фото. Не знаю, хто може ризикнути, але якщо є такі факти, то, можливо, все ж таки туристи ризикували своїм життям для того, щоб розбудити ведмедя. Одна з піцерій, розташованих на Алясці, має доставку літаку. Так, також є пошта, посилки, від якої скидаються згори. Для того, щоб поїздки кур'єрів окупалися, жителі повинні були організовуватися і замовити принаймні 30 піц великого формату задля ось такого способу доставки. Захочеш поїсти, і треба усіх сусідів підговорити, усіх родичів, сусіди, або самому з'їсти. І сусіднє містечко для того, щоб замовити собі трошечки ласочів, трошечки піци. Ну, а ми прямо далі. Сьогодні у світі відзначається найграндіозніше шоколадне свято під назвою Єврочоколате у місті, італійському місті Перуджо. І це свято відзначається 10 днів, тож ми ще встигаємо купити білетики до Італії і відсвяткувати, як то кажуть, добренько. Перуджа – це батьківщина компанії Перугіна, найбільшого в Італії шоколадного виробника. Організатором фестивалю є і натхненником є його директор цієї компанії Евдженіо Гуардуччі. Ще підлітком він побував у Мюнхені на фестивалі Октоберфест і, будучи враженим популярністю цього свята, задумав створити щось подібне у рідному місті. Ну і, звичайно, створив це шоколадом у 1993 році. Сьогодні на час проведення фестивалю місто перетворюється в одну величезну кондитерську, а вулиці наповнює дражливий аромат шоколаду. І, мабуть, наповнюється цими прихильниками шоколаду. Ну, звичайно, ласунами, усі експерти, любителі, всі професіонали, ласуни, усі туристи. Всі дегустаторами просто стають. Перуджа сповнена туристами. Ви бачите, яка кількість людей приїжджає. Це маленьке, крихітне містечко. Так, до речі, епіцентр події розташовується в історичній частині міста, де на весь час свята яскраві повітряні кулі, є клоуни, театральні вистави, фейерверки і, звичайно, його величність шоколад. Ми бачимо, що його дуже велика кількість. Програма «Єврочоколаде» насичена культурними, кулінарними та розважальними заходами. Солища, особливо шоколад, найкращий засіб від втоми і стресів. Старовинні ацтеки знали, про що говорили, коли говорили, що шоколад – це їжа богів. Тому фестиваль шоколаду у Перуджі, по-праву, вважається одним із найсмачніших у світі і нікого не залишає байдужим. Ну, ми з вами не забуваємо про те, що зранку треба робити руханку, а вже потім рухатися до солодкого. Тож стаємо поближче до екранів та повторюємо за нашим ранковим тренером. Доброго ранку, мене звуть Іван, та сьогодні ми будемо тренувати м'язи ягодиці. Я покажу вам комплекс вправ, які повністю прокачають ваші ягодиці. Та розпочинаємо ми з ягодичного мостика. Для цієї вправи нам знадобиться штанга чи гантеля та будь-яка опора – стілець, скам'я чи кровать. Зверніть увагу, що при виконанні цієї вправи потрібно лягти нижнім краєм лопатки на край поверхні, з якої ви виконуєте цю вправу. Наступна вправа універсальна, але вона одна з найкращих для прокачки м'язів не тільки ваших сідниць, але всіх ніжок. Цю вправу, як і всі інші у нашому сьогоднішньому тренуванні, ми виконуємо у 4 підходи по 20 разів. При виконанні цієї вправи особливу увагу приділіть тому, що ваш поперек повинен бути прогнутий, а голова спрямована прямо або трошки догори.
Наступна наша вправа – розведення ніг. Виконувати ми її будемо в тренажері. Ця вправа направлена на тренування не великого ягодичного м'яза, а середнього, який пролягає трошечки вище. При виконанні цієї вправи ваш поперек повинен також бути прогнутий, тулуб нахилений уперед, а руки зведені спереду. Слідкуйте за тим, щоб розводити ноги якомога ширше. Завершуємо наше тренування степером. Це не тільки чудове кардіо, але цей тренажер також допоможе допрацювати ваші ягодиці. При роботі зі степером особливу увагу приділіть тому, що ваша стопа повинна повністю стояти на тренажері, для того, щоб максимально прокачати задню поверхню бедра. Після виконання цього комплексу вправ ваші сіднички будуть горіти. Та за умови регулярних тренувань вони скажуть вам дякую. З вами був Іван. До зустрічі! Дякуємо також Івану Іванову за таку надзвичайно активну та енергійну рухунку зранку. Так що, якщо ви бажаєте мати гарні сіднички, ось такий комплекс можемо повторювати у тренажерній залі, і буде вам щастя, будуть у вас результати. І прямо далі, що сьогодні також відзначається у світі. Варто зазначити, що саме сьогодні розпочинає свою діяльність найстаріший та третій за масштабом народний фестиваль у Німеччині. Історія вільного ринку веде свій відлік з 1035 року, коли місто отримало право влаштовувати цей ярмарок під назвою «Вільний ринок» або «Вільний ярмарок» у Бремені. Тоді, з дозволу імператора Конрада II, всім німецьким купцям стало дозволено торгувати впродовж тижня у Бремені без жодних обмежень двічі на рік – перед трійцею і перед святом Святого Віліхада 8 листопада. Наступні монархи теж не позбавляли місто цього привілею. Останній раз такий дозвіл було видано Францем II у 1793 році. Після жителі вільного міста Бремена самі приймали рішення про проведення ярмарку. Ну і проводять кожного року. Для розваги городян і туристів служить більше 300 розважальних майданчиків, які працюють впродовж 17 днів зранку до пізньої ночі. Я це подумала про те, як би нам цей день міста нашого Дніпра відзначати також 17 днів. Ну, можна таку заявочку зробити. І що то було. Так, продовжуючи розповідати про фестиваль, також у всьому місті гості свята чекають музика, танці, театралізовані вистави. Центральною подією є, звісно, яскравий є парад яскравий, який ми бачили зараз на фото. В ньому беруть участь понад 100 щедро декорованих платформ і маскарадних груп. Осінній фестиваль вільного ринку у Бремені ще називають п'ятою порою року за його масштабність, яскравість і пишність. Ну і, звісно, за 17 днів такого свята безперервного. А в нашому Дніпрі пройшло також надзвичайне видовищне свято. Це відкритий чемпіонат області з бодібілдингу. Більше 100 спортсменів з'їхали з усієї України для того, щоб позмагатися за звання найкращих. Давайте ж дізнаємось, хто приїхав, які результати отримали, а також як все ж таки стати фітнес-моделлю з бодібілдингу. Та, власне, коли треба починати і за який проміжок часу можна здобути омріяних форм. Тож, давайте дізнаємося всі деталі відкритого чемпіонату області з бодібілдингу саме зараз у спеціальному сюжеті. У Дніпрі відбувся відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з чоловічого бодібілдингу, класичного бодібілдингу, Men's Physique, бодіфітнес та фітнес-бікіні. 154 учасники змагалися у 16 категоріях. Саме тут пройшов відбір на чемпіонат України, який відбудеться з 2 до 4 листопада у Києві. А після України наші учасники поїдуть змагатися на чемпіонати світу. Жіночі відбудуться у Польщі, а чоловічі – у іспанському Бенідормі. Тож сьогодні позмагатись за наступні путівки до світових фіналів з'їхалась уся Україна. Спортсмени представлені на змаганні з різних регіонів України. Спортсмени приїхали із Запоріжжя, Києва, Харкова, Кременчуга, Кривого Рогу, Бердянська, Полтави, Луганська та Одеси. Всього 8 областей учасників.
На трихвилинній перерві між змаганнями вже дізналися перші результати дніпровських спортсменів. У класичному бодібілдингу наш хлопець виграв абсолютну категорію. Зайняв перше місце, друге місце знову ж виграв дніпропетровський спортсмен. У фіналі, звичайно, присутні дніпровські спортсмени. Вони чудово підготувались. Дійсно, у відмінній спортивній формі та бойовому настрої переможець Кубку Дніпра та срібний призер категорії до 90 кілограмів Андрій Музика. За кулісами згадує свої перші кроки у спорті. Перший раз у мене була підготовка у 2000 році. Перший раз я готувався на чемпіонат України у 2000 році. Відповідно, це була перша підготовка. Ніяка. Виснажливі дієти, напівнепритомний стан, нічого не вдалося, після цього у мене була перерва. Потім мої друзі приїхали у Дніпро на чемпіонат України. Я загорівся, з ними поспілкувався, і саме вони мене надихнули у 2016 році виступити. Якось підготувався і виступив. У 2017 році я вже зібрався і став абсолютним чемпіоном Полтавської області. Відповідно, потім я все більше і більше застимулювався і почав іти далі, пропускаючи деякі сезони, тому що організму треба відпочивати. Саме так, на жаль, пропускає цей сезон, але готується до наступного відомий дніпровський бодібілдер категорії 100+ Олег Криченко. До останнього його прихильники сподівалися, що Олег все ж таки вийде на сцену змагатись, але 3 місяці підготовки до чемпіонату не встигли дати необхідних результатів. Другі можуть думати, що я большой, да. Хтось може думає, що я великий, але для нашої категорії мені потрібно бути трішки більшим за пропорціями. Ноги дуже сильно відстають. Бодібілдинг – це у першу чергу ноги. Великі ноги, квадрицепси, стегно. Якщо цього не вистачає, то треба робити. Тож ми зиму якраз цим і будемо займатись. Я хочу викластись наповну, зробити все на максимум. За кулісами зустріли чемпіона Кубку України 2019 весіннього сезону у категорії 100+ Артема Романова, який щойно повернувся з міжнародного турніру у Варшаві. Зізнається, що саме дисципліна та впертість допомагають йому досягати результатів. Стати чемпіоном, я скажу так, дуже тяжело. Чому? Стати чемпіоном дуже важко, тому що дуже багато доводиться працювати. Працювати доводиться не лише над тілом, але й докладати зусиль у дієтах. В залі багато працювати і все це поєднувати разом. Тому що це вже спосіб життя. Якщо щось виключити, то не вийде стати чемпіоном. 6-й рік поспіль, по 2 сезони на сцені. Багаторазова чемпіонка Дніпропетровської та Полтавської областей Ольга Літвіненко. Також серед учасниць. На запитання, що найголовніше для спортсмена у даному виді спорту, відповідає так. Главное, наверное, собственное тело. Найголовніше, мабуть, власне тіло, драйв від процесу, отримані медалі. Ясно, що хтось кращий за тебе, хтось гірше, але це і є життя спортсмена. Ти до цього йдеш, ти будуєш своє тіло і за свої зусилля отримуєш віддачу. Тому тут для мене найголовніше – це емоції. Для мене це найголовніше у процесі. Ну і відповідно, я себе люблю, тому моє тіло на сцені – це моя любов до власного тіла. Серед учасниць категорії для жінок – чемпіонка України Вікторія Пилипенко. Спортсменка приїхала на чемпіонат з Кривого Рогу. На прохання ділиться своїми секретами успіху у даному виді спорту. Для мене спорт – це життя. Я спортом живу. Для мене це мотивація. Мені зараз 40 років, у мене 2 дітей. І завдяки спорту я тримаю себе у гарній формі, тому зупинятись не збираюсь. Дивлячись на приклад успішної спортсменки мами, 2 синів також активно займаються. Молодший дитинок, йому 8 років, він теж займається в тренажерному залі. Молодший син, йому 8 років. Він також займається у тренажерній залі. Я тренерка і його треную. А мій старший син займається кікбоксингом. Не у бодібілдингу, але все одно до спорту привчаю, тому що це дуже важливо для здоров'я та фізичного розвитку. Тож, золоті нагороди у своїх категоріях вибороли Юхим Друбецький, Євген Михайленко, Софія Майборода, Яромир Маковійчук та Ігор Кавалер. Вітаємо спортсменів та бажаємо наступних перемог. Отже, до нас вже завітали наші перші ранкові гості. Це представники скаутського об'єднання «Скіф», це голова скаутського об'єднання Юрій Галецький, скаут-лідер патруля Аріна Кононенко, а також Євген Чернецький, скаут скаутського об'єднання «Скіф». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Такі активні, веселі і позитивні. Бачу, що перша половина осені пройшла не дарма. Які основні досягнення можете для себе виділити? Ну, головне досягнення нашої команди в тому, що
що скаутський рух – це велика гра, і ми розуміли, що грати можна через дію. Грати можна не через якісь паперові іграшки, через заняття в класах, а через таку проєктну діяльність. І якщо зараз починати розповідати, які була кількість у нас проєктів, я навіть не згадаю. Можливо, може, наші шановні там соціальні мережі допоможуть, друзі, які навколо нас зараз. Ми відкрили для себе те, що як дорослі, як діти в цій великій грі вчаться. Вчаться приймати рішення, вчатися бути самостійними, вчаться посміхатися один одному, тому що в нашому житті це дуже не завжди просто. І можна повторити, ще раз перелічити всі проекти, і ми думаю, що ми справилися з нашими завданнями. Ми продовжуємо. У нас є безліч планів, але трошечки це попереду. І ще вчаться взаємодіяти без гаджетів, без телефонів, без комп'ютерів, а наживо. Ні, можна, але одночасно розпалювати багаття, спілкуватися наочно на природі і ще орієнтуватися по компасу дуже складно з гаджетами, але можна. Ми розпочнемо з такого проєкту, як «Острів справжніх», так? Що він включав собою, які результати вже ви маєте наразі? Наразі можу похвастатися, то, що серед нас є всі учасники другого сезону «Острів справжніх», і сама ідея, і Аріна, і Івен. І можна так, я не тикну, що вони можуть розповісти, але головна ідея проєкту була в тому, що ну, таким головним впливовим моментом в цьому проєкті було опинитися в умовах для дорослих. Звичайно, перший проєкт був взагалі для дорослих, другий проєкт був для дорослих і дітей. Діти жили десь приблизно на 100 метрів відстані один від одного, і вони вчилися тому, що на що не вистачає часу під час літніх проєктів або якихось великих таборів взагалі. І 10 людей по обі сторони, по кожному підтаборах, вони просто спілкувалися, можна сказати, але це відбувалося по-скаутськи, да? Тому що це було на природі, це було без гаджетів, це було без електричної печки, да? Це було по-справжньому. Може, ви розповідаєте? Аріна, може, що скажеш про цей проєкт, про «Острів справжніх» другий сезон, чим він тобі запам'ятався? По-перше, я на другому сезоні була лідером дітей. І від мене залежало, чи будемо ми їсти, чи буде нам де спати, чи буде нам як що складати. І це було дуже відповідально, і у мене це було перший раз у житті, і це було так складно. Але це незвичайний досвід, котрий дуже важливий у житті, тому що скаутинг допомагає знайти себе, скаутинг допомагає зрозуміти, що ти хочеш від життя і що тобі потрібно. І ось такі невеликі виклики дуже сильно цьому допомагають. Євген, що скажеш про себе? Як тобі? Чим запам'ятався? Проєкт «Острів справжніх 2» мені запам'ятався дуже великою кількістю пригод, які… Які запам'яталися? Ну, наприклад… Чи Аріна щось давала поїсти? Ну, звичайно, давала. Все нормально. Жека дуже хвилюється, він дав перший ефір. Я думаю, що це так само для нього кльове випробування і школа. Не хвилюйся, все нормально. Мені запам'яталося орієнтування, коли ми знаходили скарб. Це було так ігриво, ну, класно. Також чергування нічні. Це було весело дивитися там, на луну. І відповідально охороняти табір, так. Тому що ми грали в гру, вони периметр охороняли. Тобто, звичайно, це остров, там сторонніх людей немає, але вони не сказали ні. Вони сказали, що вони готові, і понятно, що дорослі допомагали. Це досить така цікава пригода, цікавий досвід. А ще такий проєкт у вас був цієї осені, 6 жовтня, ну, недалечко, це скаутська пригода в парку Глоби. Розкажіть, для чого проводяться, хто брав участь і для чого проводяться ось такі невеличкі заходи в місті? Хочеться подякувати кожному дорослому, який є в нашій команді. Це і батьки, і вихованці, і це сторонні люди, волонтери, які приходять. Вони в цьому році дуже змінили наше бачення на роботу громадської організації, тому що… Але, я то йшов вже в космос інший. А що таке скаутинг? Да, є одним з базових елементів – це життя на природі. І в нас є Арина зараз серед нас, і є ще дівчата, які започатковують зараз роботу з маленькими дітьми.
Маленькі діти, звичайно, це 100% гаджети, тому що от сьогодні це вже нове покоління, да, це якісь там мультики. Це про який вік ми говоримо? Ми кажемо від 6+. 6, 8 плюс, може 10, ну, скоріше 6-8. І в нас, чесно кажучи, це не вийшло там ідеально, але все в так проєктній діяльності, воно розвивається постійно. І ми вирішили для того, щоб дати можливість дітям трошечки зрозуміти, для чого їм руки, для чого їм ноги. Да, ну, і вони виїхали в парк. Була не сильно тепла погода, була спільна робота дорослих і діточок. Не було аніматорів, вони, в принципі, саме... дуже прикольно було те, що скаути, які були 11+, вони за годину до цього готували цей проєкт. І, в принципі, це сталося. І Аріна так само включалася, може свої 5 копійочок додати. Як це відбулося, ця пригода? Ну, це відбулося круто, класно. Наскільки важко працювати з таким віком дітей? Вони ж маленькі, можливо, такий хаос, знаєш, їх треба постійно займати чимось. Ну так, у них трошки хаос, але все має відбуватися через гру, і тоді вони всю свою енергію кудись виплескують, і стає легше. Якщо ми там, звичайно, будемо там півтори години сидіти, я буду щось розповідати, якусь одну лекцію, то буде нецікаво. Але якщо я буду там кожні 15 хвилин там з ними грати в якусь маленьку гру, то, звісно, їм буде і можливість і пострибати, і покричати, і вони не будуть йорзати, а будуть спокійно сидіти. Ну, звичайно, не важко, тому що це діти. Ну, вони один хоче то, той хоче це. Один тягнеться в одну сторону, так, інший в іншу. Так, вони, ну, дійсно, різні, у них трошки інтереси. Але ось на таких заходах, як був 6 жовтня, вони всі об'єднуються і всі працюють у команді, і це круто, коли вони на заняттях там щось одним ухом почули, там щось повернулися, але коли треба показати якісь свої навички, якісь зробити певні дії, то вони збираються і це роблять. І за цим дивитися дуже круто, тому що я розумію, що це, ну, мій вклад, що це я старалася, і коли така віддача неймовірна, це так, коли такий крутий результат, це дуже мотивує і дуже хочеться займатися цим далі, і хочеться там ще і ще групу, і усіх дітей віднати і разом з ними займатися, але, ну, трохи часу не вистачає. Тому хочу почати лише спочатку з однієї групи. Все потрошки. Хочу додати від себе, може, Євген. От я дивлюсь на Євгена, часто от ми були на природі в великих кількості вже проєктів. І що я відчуваю? От нам іноді здається, що ми дорослі. А насправді їм так само здається, що вони дорослі. І вони для дорослого такі активують відчуття того, що ми не сильно і дорослі. Іноді діти, навіть 6-8 років, можуть прийняти рішення, до яких ми не можемо доходити. І вони фактично дають нам можливість розвиватися. Дорослим, які, ну, можна вже сказати, все досягли. Робота, там, дом, родина, бла-бла-бла, от, а тут ми вже круті. І тут ти стикаєшся з дитиною, яка 8 років або 11 років, яка щось таке скаже, що ти розумієш, що, блін, ну, точно це не ок стосовно дорослої людини 40+, і супер-рок для дитини, яка бачить це зовсім по-іншому і яка має свою думку. Це дуже круто, що скаутинг збирає таких дітей, як ти, Євген, як ти, Арина, як ті, які зараз, можливо, у нас діляться, з інших скаутських формувань. Вони збирають таких особистих дітей, які готові або розвиватися і стати такими, про яких я кажу. Це, тому що ми не кажемо, що скаутська організація – це селекційна організація, яка відбирає тільки ті, хто лідери, якщо ви відповідаєте цьому. Ні. Якщо ти просто прийняв для себе рішення, так, маленька реклама або, може, середовищина, якщо ти прийняв рішення, тобі 35 років, або тобі там 5 років, тебе там батьки. Якщо ти прийняв рішення і хочеш носити хустинку, і хочеш змінювати світ на краще, welcome, да, тебе дорога відкрита, і тобі твої друзі допоможуть. Хто твої друзі? Це може бути твої однокласники, це можуть бути твої сусіди, це може бути твої навіть батьки. У нас дуже велика кількість батьків в цьому році підключилися до наших проєктів, завдяки чому це відбувається, якщо в двох словах. А, дуже круто, молодці. Я знаю, що ви подорожували до своїх друзів у Польщі. Чи склалися у вас такі якісь проєкти наперед, можливо, якісь ідеї з'явилися зробити співорганізації? Ну, є велика така, не люблю слово проблема, але скажу, є велика проблема. У нас немає проблем з ідеями. У нас є проблеми з часом і має проблеми зі сенсом цих проєктів, тому що в скаутингу дуже важливо не то, що ти робиш, а чому і як?
От чому ми робили польські проекти? Ну, понятно, що зрозуміло, що є в скаутингу таке розуміння, як інтернаціональне виховання. Це було раніше, в радянські часи. Зараз ми кажемо про патріотичне виховання. От я готовий про це спорити, що українська ідентичність в тому числі відроджується, коли ти спілкуєшся з іншими культурами, країнами. І коли дитина, опинившись за кордоном, відчуває, що в неї є брак інформації і культури, повертаючись до цього, в неї немає варіантів. Або вона дійсно грається бажанням поїхати кудись, і це вже питання виховання в родині, або це питання мотивації вчити мову для того, щоб гідно представляти нашу культуру і, звичайно, вивчати нашу культуру. Ми спілкувалися з надзвичайними поляками. Це були поляки, які підтримували Майдан під час наших викликів в нашій країні. Вони дуже патріотично відносяться взагалі до єврозмін в нашій країні. Вони запропонували не просто приїжджати, а спілкуватися. Вони до нас приїжджають в 7 лютому, проводять такий експрес-тренінг, скаутинг досвід Польщі. Діти будуть вчити дітей, дорослі будуть вчити дорослих. Це буде 2 рази по 15. І ще такий маленький анонс проєкту, який ми будемо проводити для нашої області, для наших новаків і діючих лідерів організації. Але що відбувалося в Польщі? Звичайно, намети, звичайно, походи, звичайно, невеличкі екскурсії старими містами. Але саме головне було – це спілкування без меж. Тому що люди з різних країн, з різних культур сідали рядом, робили, спільно готували суп, спільно орієнтувалися по мапі. І от ця спільна комунікація, вона витирає, вибачаю, за російську, кордони і, можливо, якісь стереотипи, може, забобони, які існують там між поляками і Україною. Да, у нас є спільна історія, і наразі є ще один проєкт стосовно виховання дітей через розуміння помилок в минулому, щоб для того, щоб вони досягнулися. Але було саме головне, ти ж був тут в Польщі так само, да? І в минулому році, і в цьому році. Які в тебе було відчуття? Євген, ну так розкажи. Так скромно сидить. Розкажи, як тобі в Польщі? Що сподобалося? З ким познайомився? Польща мені дуже сподобалося розмовляти з людьми, з поляками. Це було дуже цікаво. Так. Пізнавально, так? Дізнався так. Багато нової інформації. І свою якусь інформацію також давав про Україну, про ваші скаутські рухи, так? Боже, порівнювали. Так, ми обмінювалися досвідом з іншими поляками, з іншими скаутами. Що робили? Окрім обміну досвідом, там лекції, ходили на екскурсії, дивилися так міста? Так, була дуже цікава одна із екскурсій по місцю, єдиному в Європі чи в усьому світі, я не пам'ятаю, де кораблі переправляють через суходол по рельсах. Угу, супер, дуже цікаво подивитися. Не лише дізнався багато інформації, але й такі враження в тебе виніс. Так. Молодець. Ну, а щодо планів, вже скоро літні канікули, 28 жовтня. Ми знаємо, що запланований ще один проєкт мотиваційний такий. «Розвиваємося разом» він називається. Розкажіть про нього, що це буде за проєкт? Ну, звичайно, що роблять діти на канікули? Вони їдуть з батьками відпочивати. Шановні керівники шкіл організовують такі екскурсії. Ідея виникла в тому, що в нас є більш ніж 5 осередків по нашій області, і ми вирішили просто приїхати до один одного. Але зовсім неформально, тому що ми стараємося робити такі нестандартні речі. Програму цих подорожей організовують, звичайно, наші діти. Приймають, навіть у нас є осередок, який ще зараз тільки започатковується, це в Соленому. Там є волонтер-корпус «Міру Айрон», які, дізнавшись, що є скаути, які до них можуть приїхати, він, звичайно, готуючи практичні такі… Тобто для того, щоб діти розвивалися, вони мають не просто, дійсно, Аріна сказала, мати теоретичні знання. Вони мають на чомусь на практиці це відпрацьовувати і мотивуватися до цього. Тобто у нас буде 5 подорожей один до одного, при цьому кожного дня вони будуть відвідувати різні місця, і ті, хто вже побували десь, вони організовують, щоб до них приїхали. І Волоська, і Солони, і Слобожанка, і Підгородні, і Марганець, і Малософіївка. Я думаю, що ми до Насті так само доїдемо. І, звичайно, це відповідальність. Так само, як Євген зараз хвилюється, вони знають, що через тиждень до них приїдуть, через 2 тижні вже точно.
І під час цих подорожей у нас будуть і походи, і зустрічі з так званими ВІПами, дорослими людьми, які дуже соціально активні, і можливість інтерв'ю давати особисто і презентувати себе під час цих нарад. І нарад не яких, не з депутатами, да, там дорослими дядьками, тітками, такими, як ми, а між собою. Вони будуть зустрічатися з тими, хто активно молодь і щось робить в селі, знайомитися. Звичайно, це буде обмін досвідом і якась можлива мотивація для того, щоб провести канікули нестандартно. Аріна, чи ти будеш брати участь в цьому проєкті? І що от для тебе найголовніше загалом в проєктах? Чому ти цим займаєшся? І продовжуєш займатися? Так, я буду приймати участь у цьому проєкті. Я живу у Слобожанці, Слобожанській ОТГ, і у нас є там дорослий патруль скаутів, таких як я, і ми, звичайно, дуже будемо раді прийняти дітей, гостей, так, і розказати їм щось нове та цікаве. Ну, я займаюся цим, тому що мені це подобається. Я не відчуваю себе як ой, прийти там на гурток, знову щось слухати, ой, не хочу. Я сама зроблю, тому що це просто тут відчуваєш себе якось спокійно, там на душі все круто, класно. Ти не переживаєш, тому що ти знаєш, що якщо тебе не вийде, тобі допоможуть це зробити. І, мабуть, за таку підтримку, за такі можливості, я це люблю. Це найголовніше, займатися справою, яку ти любиш. Ну, хочеться, намагаючись зараз, ну, ми розуміємо, що ми знаходимося в ефірі, якщо ви не шуткуєте, що ми всі хвилюємося. Хочеться звернутися до батьків, до дорослих і сказати, що скаутський рух – це така історія, яка вже більш ніж 100 років, вона об'єднує більш ніж 50 мільйонів, і вона дійсно розвиває. Але розвиває не особисто, тому що я купив якийсь квиток на якісь курси там по лідерству, а розвиває через дію і разом з дітьми. В кожного з нас. От Євген намагається, але стісняється сказати своє рішення. Які в тебе плани стосовно школи? Ти хочеш гурток свій створювати? Так, я хочу створити свій патруль і розвивати його. Буду їздити на інші проєкти, набиратися досвіду, щоб розвивати свій патруль. Скільки тобі років? Мені 12. 12 років, вже такі дорослі плани, дорослі вже такі слова. Це був такий маленький тезис, до чого я це дякую, Женя, за те, що включився, щоб не я сам з собою розмовляв. І от якщо ви хочете, щоб ваші діти в ваших школах, якщо ви там керівник школи, ви батька, ставилися такими, шукайте скаутські осередки, яких зараз у нас більш 5 вже в області. І... Але це не просто заплатити і дати. По-перше, це безкоштовно. По-друге, це тільки при участі дорослих, які це ініціювали, і це розвиток разом. І повертаючись до вашого питання, що ви сказали, такий проєкт «Розвиваємося разом», у нас ще велика кількість планів, і такі, як саме нас розвивають. Звичайно, наші скаути з Асоціації Дніпровських скаутів «Скіф», яка є, працює в рамках національної організації, яка працює в рамках всесвітньої організації. Вона має дуже велику кількість відкритих проєктів, наприклад, як «Світло миру». Ми будемо наприкінці цього року їхати в Австрію через всю Європу туром, десь приблизно 20 людей. Можливо, там, хто по бюджету собі не зможе дозволити, він не залишиться в Кракові, але ми їдемо далі. На перше коло, куди приїжджає це «Світло миру», легендарну зірку, яка дає злагоду, добро і мир. Слово «дає» може не зовсім правильно, але символізує і яка заряджає кожного з нас. Ми в цьому проєкті приймаємо участь за зрозумілих обставин дуже активно з 2013 року. Ми започаткували цю таку серйозну движову традицію взагалі в нашому регіоні, і ми всіх запрошуємо приєднуватися. Тобто, звичайно, це проєкт більш скаутський, тому що це в рамках проєкту, який розвиває нас, але якщо якась громада має, це називається зараз самоврядування в школах, це у нас їздили президенти школи, і просто лідери, такі як Євген, які в 12 років, в 11 хочуть стати вже керівниками маленького гуртка. І скаутинг дійсно розвиває. Да. Якщо є бажання, розвивати лідерські якості у дитині, у школі, у дітях, то скаутська організація Дніпровська, вона завжди рада новим. Взагалі скаутинг – це школа для життя і школа життя. От якщо скажете, чесно кажучи, що таке скаутинг, чому вчити дітей, ми вчимо їх жити. Ми розуміємо, що батьки і мати 90% знаходяться на роботі. Хто вирішує це питання? Бабулька, дідулька, дай Бог їм здоров'я, да? Але якщо їх немає, якщо зовсім щось по-іншому, то все-таки позашкільні заклади – це таке ехо радянської системи. Зараз це виконують серйозно
громадської організації в співпраці з позашкільними закладами по-новому, і скаутський рух в цьому займає таке одне з лідіруючих міст, вибачаюся. Дуже дякую сьогодні, що прийшли до нас, що поділилися своїми планами, здобутками, і взагалі несете такі правильні ідеї в маси і у шкільне життя, і в життя дорослих. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні були Юрій Галецький, голова скаутського об'єднання «СКІФ», Аріна Кононенко, скаут-лідер патруля, та Євген Черницький, скаут скаутського об'єднання «СКІФ». Ну, а наш ранковий ефір продовжується далі спортивною такою подією, так? Ну так, адже 13 жовтня у нашому місті відбувався фітнес-марафон «Fitness Day The Station». 4 спрямування нон-стопом відбувалося у нашому місті. Хто приїхав? 4 світові презентери, я так на секундочку. Натякає. Натякає, так. І що відбувалося, які емоції отримали усі відвідувачі? Давайте дізнаємося у спеціальному сюжеті далі на ранковому шоу. У Дніпрі після літньої фітнес-конвенції знову відбувся Fitness Day The Station. 4 фітнес-спрямування – аеробіка, степ, функціональний степ та стрейчинг – від 4 міжнародних презентерів України – Яни Чеханової, Олександри Кабалінової, Михайла Каташова та Євгенії Щегрової. Зібрали на свої класи активних любителей фітнесу, здоров'я та краси. Адже, за словами організаторки фітнес-дня Яни Чеханової, The Station – це у першу чергу свято. Сьогодні зібралося дуже велике кількість людей. Сьогодні зібралося дуже багато людей. Це і тренери, і постійні відвідувачі фітнес-залів, і любителі здорового способу життя. Рекомендую відвідувати такі класи усім, тому що у першу чергу це емоція, це свято спорту, який залишається у пам'яті надовго і піднімає спортивний дух, піднімає настрій, а також бажання займатися спортом і бути здоровим. Фітнес-дей розпочався аеробним тренуванням від Яни Чеханової. Спрямування є дуже популярним у Європі, Америці та Азії, але в Україні воно лише набирає популярності, адже допомагає у багатьох питаннях фізичного розвитку. Для всіх рівнів підготовленості. Для усіх рівнів підготовки, тому що включає базову аеробіку, яку я трохи стилізувала танцювальними спрямуваннями. Підійде для інструкторів, для любителів фітнесу, для тих, хто любить спорт або танці. Підвищує фізичну витривалість, можна спалити зайві калорії і схуднути. Серед учасників фітнес-дня і тренерка з Новомосковську Міласа Рожкова. За свій 5-річний тренерський досвід зізнається, виносить величезний багаж знань з подібних тренінгів. Я заряджаюся від самих презентерів. Я заряджаюся від презентерів. Це топові світові презентери зі своїм багажем знань. Я переймаю від них досвід, як краще поводити себе з групою, вивчаю нові зв'язки. Це величезний заряд емоцій. Ти заряджаєшся від них енергією, їхнім позитивом. Ну і, звичайно, це досвід. Нон-стопом після аеробіки з Яною розпочалося активне тренування на степах з тренеркою та презентеркою Олександрою Кабаліновою. Сьогодні я презентувала клас зі степ-аеробіки. Це спрямування дуже цікаве. Це кардіонавантаження зі степ-платформами, яке дозволяє у кінці тренування створити маленький танок і відтанцювати, викластись у кінці. Цей клас і для тренерів, і для звичних фанатів степ-аеробіки. Олександра на 100% підтримує необхідність проведення подібних заходів. Як тренерка та презентер також дивиться на рівень учасників. Кожне тренування для неї – це безцінний досвід. Це дуже важливо. Ми іноді жартуємо, що це ніби зліт з обміну досвідом. І на інших подивитись, і себе показати. Тому що коли ти знаходишся у звичному середовищі, це одна історія. А коли ти виїжджаєш, у тебе є можливість і поділитись досвідом, і на інших подивитись, на який рівень можна вийти. Після невеличкої перерви розпочався клас функціонального степу від Михайла Каташова. Після літнього класу на конвенції активного та енергійного Михайла запам'ятали усі. Сам презентер конвенції Михайло радий такому розвитку фітнес-заходів у Дніпрі. Однозначно можна сказати, що подібні фітнес-дні повинні проводитися якомога частіше. У Дніпрі за такий короткий проміжок часу вже вдруге відбулась конвенція. Усім рекомендую приходити. Це завжди свято, задоволення, драйв та пошук чогось нового.
Наостанок фітнес-дня класі стрейчингу дала відома тренерка, міжнародна презентерка Євгенія Щегрова. Функціональне тренування з акцентом на гнучкість було представлено на фітнес-дні за авторською методикою Євгенії під назвою «Stretch It Right». І як зізнається Євгенія, якщо займатись правильно та постійно, можна досягти неабияких результатів. І не лише у фітнесі. Це гарне тіло, це впевненість у собі, це гарна хода, ну і нарешті гарні фото у Інстаграм. Тож, до наступної скорої зустрічі на новому фітнес-дні The Station. Піклуйтесь про своє здоров'я, будьте красивими та енергійними. Так, хто ж, якщо не ви, буде піклуватися про власне здоров'я. Тож розпочинайте з таких фітнес-днів, а потім вже кожного ранку руханку з нами робіть. Ну, а потім, можливо, до Івана, до спортзали завітаєте. І будете завжди у гарному настрої та у гарній формі. Ми прямуємо далі. Дніпро, як ви знаєте, багатий на таланти, особливо на музичні таланти. І до нашої студії завітали наші наступні гості. Це співачка Міс Іріс та Павло Кулик, продюсер та режисер кліпу, який ми побачимо зовсім скоро. Доброго ранку. І треба розпочати, звичайно, з пісні. Така вона розпочинається. Ні, не будемо розпочинати. Поки не буде весело, давайте трошки поговоримо так про кліп. 10 жовтня відбулася прем'єра. А можна я вас переб'ю? Нового, так, сьогодні день рождення у солістки. Ми не поющі, ми поздравимо її цветочками. Щоб трудилась, як пчелка. Я стараюсь. А вона трудиться у нас. Да, благодарю. Отак відзначаємо день народження прямо в ефірі. Прям так совпало вообще, як так получилось? Я не знаю, вау, клас, круто. Наверное, может, кто-то постарался дуже. Почему случайно так эфир попал прям в день рождения это? Может, вот так. Так, всіх, всіх розташували зручно на диванах. Так, давайте тепер всі разом поговоримо про те, чому ми сьогодні тут зібралися. Про новий кліп співачки Міс Іріс. 10 жовтня відбулася прем'єра кліпу «Повстречний», має назву пісня. Ми вас вітаємо з цим. Як, чи задоволені результатом? Як вам результат взагалі? Я дуже довольна. Це для мене була така інтересна, во-первых, довгожданна работа, и очень многие также ждали этой работы, спрашивали, когда уже будет на эту песню клип, когда же мы увидим какое-то видео. И, ну, в принципе, я думаю, все получилось. Я очень довольна. Павло, що скажете зі своєї сторони з приводу кліпу? Як вам? Ви ж є автором ідеї, так? Да. Цього кліпу. Я доволен роботою, но есть ещё над чем работать. Следующий будет намного лучше. Уверен в этом. Як справжній продюсер, такий прискіпливий, прискіпливо до роботи. Да, мені все вийшло, я довольна. У мене теж все вийшло, але я хочу більше. Я хочу рости. Розкажіть про ідею кліпу, що ми бачимо, яка історія там? Я сам не знаю, якщо чесно. Случайно так. Я сценарій написав майже за сутки до зйомок. Взагалі там должен був бути звичайний лірик, не більше. И потом сразу, алло, друзья, все, мотоциклы, машины, давайте бегом. Все надо собрать в кучу, аппаратура, киношный, свет, съемки, все, все, сделали. И мы когда уже сняли, смотрю, вроде что-то должно было получиться. Уже сидели на постпродакшене, монтировали, да. Есть хорошие кадры, много не вошло, были вообще очень интересные моменты, но решили оставить такой спокойный больше. Ну, один день витратили на сценарій, скільки часу витратили на самі зйомки, скільки вони тривали? З учетом поговорити, кофе попити, покушати, 10 часов. І зміна двох локацій. 10 часов. Тобто за один день, за два дні створили такий шедевр, такий див. Розкажіть, кого ще ми побачимо у кліпі? Там є два актори, не знаю, чи це друзі актори, хто ці люди? Ну, я розкажу, мабуть, за актера, а ти за актрису, так? Да? Актер является другом, он из Киева, он популярный и фотомодель, и снимается тоже в клипах, он у Семенович у Анны снимался, такое. Мы решили вот уже позвать, ну, образ такой создался. Он специально с Киева приехал? Да, конечно. Да. Единственное, что его я предупредил за неделю до съемок, что он должен быть там. Ничего не рассказывая, что там будет, уже по месту режиссировать. Сюрприз. Да.
Девушку я пригласила, причем я выбирала достаточно. Кастинг был? Да, кастинг, можно сказать, был. Междуусобный. Да, ну, был, был. Да, мне хотелось очень девушку с яркой внешностью, естественно. Ну, это абсолютно мой выбор. Девушка тоже модель профессиональная. Я думаю, у нее тоже все получилось. Я была очень даже довольна ее работой в кадре. Странно, правда, вообще как-то выбирали. Я должен был девочку выбирать. Ну, щодо локації, сказала, що змінили дві локації. Які ж це були локації? Це було Дніпро, десь біля Дніпра чи кудись? Это вообще это Дніпро. В кадрі не видно, що це Дніпро. Ну, це Дніпро, да, вокруг. Біля міста. Да. Не будемо точки здавати. Не будемо, звісно. Тому що нам ще наступний кліп там знімати. Ні. На следующий мы уже знаем, где будем снимать. Ага, тобто вже готується. Конечно, щось, так? Да, уже сценарій почти готов. Прекрасно. Ми, у нас конвейер. А яка це буде пісня? Чи ще секрет? А пісня вже є, із пам'яті називається. Ага, угу. Із пам'яті вже да. Готуєте. Да. Ну давайте ще трошки про цей кліп поговоримо. Повстрічний. Що було для вас особисто таким найважчим під час зйомок, під час роботи над цією піснею чи цим відео? Що таке найважче для вас було? Ну, любой процес – це съемочный, конечно, всегда сложно, но я получаю огромное удовольствие от этого. Мне очень нравится присутствие камер, присутствие людей посторонних. Ну, как для каждого артиста, присутствие зрителей всегда имеет значение. Поэтому, честно сказать, я не могу сказать, чтобы для меня что-то было там сложное. Наоборот, легче так вжиться в образ, легче передать эмоции, которые от тебя нужно. Нет, не было у меня сложностей. Я бы это повторяла снова и снова, если честно. Ну, це найголовніше, так, що так, є так. Запал, є таке так. Бажання щось робити. Павло, що для вас було найскладнішим? Знайти ідею? Якщо чесно, перекричати дизельний генератор. Це було саме складне, да, на зйомках, а все остальное как-то так. Дуже просто все далось. Ну, давайте ж оцінимо, мабуть, кліп. Ох, посмотримо на телевізор. То все в телефонах сидим, смотрим. Так, ну і я нагадаю, що зараз ми з вами побачимо прем'єру, телевізійну прем'єру кліпу від співачки дніпровської міс Іріс «Повстрічний». Тож, просто зараз до вашої уваги. Твої возраження, мій сорваний голос. Я більше не слышу і день ото дня. Ми проти течення, секунда падіння. Зерзаних душ я сгораю, да. И без сожалений, без громких скандалов, несем свои тени, сжигая огнем. Нам целого мира кажется мало, навстречу любви летим с тобой вдвоем. А что с нами будет, если лететь по вечной поцелуй? Ты же придешь, если останусь здесь. А что с нами?
Тож побачили та почули кліп співачки Міс Іріс. І, до речі, зараз ви працюєте над кліпом, над новим. Де найближчим часом можна буде вас побачити, почути? На нашому каналі. Автографи взяти? Сейчас мы готовимся для меня к очень такому знаменательному выступлению. Это будет в Харькове, выступление совместное с Мишей Романовой и Монатиком. Ага. Да, а что готовите, до речи? Чи якусь спеціальну програму, чи свої хіти? Ну, конечно, нет, конечно, это свои песни, и мы записали недавно совершенно новую песню, украиноязычную, но пока мы ее готовим. Угу. Уже в ноябре можно будет послушать премьеру. І коли це буде виступ у Харкові? 6 декабря. 6 грудня, вже зовсім скоро. Да. Не хвилюєтесь? Звісно, є волнення, звісно. Любое виступлення – це, звісно, волнення, несмотря навіть на той опит, який є, да, я з дитинства на сцені. Але кожне виступлення – це маленьке событие, і це постійно якийсь новый для тебя уровень, новый шажочек за шажочком. Хочется каждый раз все лучше и лучше, и, естественно, каждый, мне кажется, артист волнуется перед выходом на сцену. Когда вы на сцену уже выходишь, уже нет этого волнения, уже чувствуешь вкус выступления, вкус там, маленькой победы для себя. Но перед выходом на сцену, конечно, сердце так колотится всегда. А чи є якийсь секрет з приборкати хвилювання? Ось ваш особистий, що вам допомагає ось налаштуватися на концерт, на гарний виступ, там, на гарні емоції, на позитив? Ну, естественно, перед выступлением я настраиваюсь. На какое-то время я ухожу сама в себя. Самонастрой такой. Треба побути просто в тиші. Да, я успокаиваю дыхание. Я делаю некоторые упражнения и дыхательные, и также, чтобы расслабить свое тело. Ну, в принципе, это все. Ну, естественно, я себя направляю на хорошее выступление, что я получу именно тот результат, который я ожидаю получить. Да, ну, і ще раз нагадаємо про те, що у нашій співачки сьогодні день народження. І тому питання до Павла, що ви хотіли побажати своїй підопічній у такий важливий день, отакий визначний день. Що б хотілося побажати? Ну, карьерного роста, как минимум. А вот пчелка же подарила не просто так. Ага. Она сама как пчелка, конечно. Это символ. То есть ее, да, даже сегодня не задержалась. Хотя я думал, что задержится. Если бы даже в 3 часа было бы эфир, она была свежее-свежее. Да, и ну, каждое мероприятие, которое проходит, оно с каждым годом, с каждым годом, с каждым мероприятием растет, растет и растет. Того же роста я и жила. Спасибо. Это самое главное, что оно. А все остальное у нее есть. Ми також приєднуємось до привітань, бажаємо любові, щастя, кохання, звичайно, здоров'я, міцного для того, щоб ви подовше радували нашу аудиторію українську новими, можливо, піснями, українськими, у різному виконанні, можливо, іноземною мовою. Ми почуємо вас і побачимо. Вітаємо вас з днем народження. Чекаємо на вас уже з новими піснями, з новими кліпами у нашій студії. Обов'язково. Так, чекаємо. Традиція. Так, 6 грудня у Харкові, нагадаю, що буде концерт, на якому ви зможете побачити та почути нашу дніпровську співачку Міс Іріс. Я нагадаю, дякуємо, що сьогодні прийшли до нас, долучилися, таку святкову атмосферу зробили в нашій студії зранку. Так, у нас стільки повітряних кульок, стільки квітів, мабуть, ще не бачила ця студія. Ще раз вітаємо і дякуємо за прем'єру кліпу, за те, що ви робите. Нагадаю, що в нашій студії сьогодні була дніпровська співачка Міс Іріс, а також продюсер співачки Павло Кулик. Ну, наш ранковий ефір продовжується теж музично. На початку ефіру ми говорили про те, що дніпровські музиканти, тобто музиканти з Дніпропетровщини, які наразі мешкають у Нью-Йорку та у Берліні, завітали до Дніпра знову та дали концерт і презентували новий альбом Фіми Чупахіна під назвою «Вотер» або «Вода». Як це було? Давайте дізнаємося з нашого наступного сюжету. Трубач із Берліна Дмитро Бондарєв та піаніст із Нью-Йорка Фіма Чупахін 15 жовтня дали концерт у Дніпропетровській академії музики. Музиканти зіграли джазові стандарти та презентували композицію дебютного альбому Фіми Чупахіна «Вотер».
По-перше, ми на 70% в нас води, так, в нашому тілі, і це дуже важливий елемент. І я хочу, щоб ми, я в першу чергу, зберігав ту саму тікучість і таку можливість долати перешкоди і навіть робити гострі якісь каміння гладшими, якісь там гострі ситуації, чи гострих людей, чи себе. Музиканти родом із Дніпропетровщини. Наразі живуть та працюють за кордоном. Зустрілися та зігралися ще у Харкові у рамках проєкту «Акустік квартет». Останні роки 2-3 ми займаємося кожен своїм проєктом. Я записав мій сольний альбом і видав його 2 роки тому, у 2017-му «Фіма зараз». Але ми сьогодні спілкувалися стосовно «Акустік квартету», і ми хочемо наступного року те, що зробити реюніон і грати разом в складі «Акустік квартету». Наразі артисти перебувають у міні-турі на підтримку дебютного альбому Фіми Чупахіна «Україною». До маршруту музикантів увійшли міста Одеса, Харків, Київ, Дніпро, Кривий Ріг та Львів. Альбом «Water» або з англійською «Вода» загалом об'єднав 9 композицій. Платівка записувалася у Нью-Йорку у співпраці з місцевими музикантами. Джеймс Робінс на контрабасі, Джонатан Барбер на барабанах. Такий доволі видатний трубач. Я не можу назвати його своїм другом, скоріше своїм знайомим, ну бо це чесно. Да? Джош Еванс і мій добрий друг Сергій Аванесов на саксофоні, і ще мій друг Йоав Ешед, ізраїльський гітарист. Якісь всі ці люди мешкають в Нью-Йорку. І вокаліст Вуйо Соташе з Південної Африки, з яким ми разом вчились в інституті, в університеті в Нью-Джерсі. І ну, він мій дуже добрий друг, і так він прийняв участь в альбомі. От його голос на треку «Water» якраз, і ще на... І нашу дуетну композицію, це дует з ним ми робимо, це такий церковний гімн. І хоча Дмитро Бондарєв у запису альбому участі не брав, із задоволенням бере участь у концертах Фіми Чупахіна в Україні. Мені з ним легко грати, бо ми більше ніж 10 років співпрацюємо, і ми друзі, один з моїх найкращих друзів. У концерті на сцені Дніпропетровської музичної академії також взяв участь викладач академії, дніпровський музикант Яків Цвітінський. За визначенням автора альбому Фіми Чупахіна, наразі йому цікаві колаборації з іншими музикантами та письменниками. Мені цікаво зробити, можливо, наступний альбом буде якийсь там такий стандартний фортепіанне тріо, просто 3 інструменти лише. І ще один я хочу зробити якийсь такий вже більш електронний. І ще цікаво мені зробити ще другий альбом з Жаданом, бо ми зробили один, і я хочу зробити ще один. Тож чекаємо на новинки від українського музиканта Фіми Чупахіна, а поки насолоджуємося його дебютним альбомом. Гарна музика – це дійсно насолода, особливо, якщо у Дніпрі ми вітаємо Фіму Чупахіна. Неодноразово ми бачили його тут, і нарешті вони у такому дуеті, нарешті в нього свій альбом, чекаємо вже на вихід самого альбому. А наразі ранкове шоу у нас продовжується, і ми будемо говорити про наш улюблений всеукраїнський кулінарний проект «13 шефів». Адже 14 жовтня відбувся ще один майже завершальний вже етап вечері 13 шефів, і детальніше про нього ми розпитаємо у віновника торжества, у наших гостей. Євген Прилипко приймав 14 жовтня вечерю. І сьогодні він у нашій студії. Євген Прилипко, шеф-кухар Бартоломео Гастропа Бразука, а також Дмитро Єгупов у нашій студії. Це організатор всеукраїнського проєкту «13 шефів» у Дніпрі, а також шеф-кухар Хаус-парку
якщо я не помиляюсь, так, Дмитро? Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, поснідали? Встигли поснідати? Встигли. Встигли? Не дуже рано ми вас запросили на ефір, все нормально. Так, в цей раз попозже. Все нормально. Так, ну, Євгене, розповідайте, 14 жовтня була вечеря. Як все пройшло? Чи задоволені ви, як все пройшло? Ви знаєте, я доволен, я думаю, що все пройшло хорошо. Ми вже опитні учасники, тому що це наш другий вечір, який, да, гастровечір, який ми приймаємо. Тим більше ми готували, що називається, в чотири руки. Мені допомагала моя колега Наталія Кияк. Погода була хороша. В общем, а чи всім учасникам допомагає хтось ще на вечері? Нет, не всем, но мы в последний момент решили все-таки сделать это вдвоем, потому что мы вдвоем работаем. Бартоломео, я работаю в гастропабе «Бразука» шеф-поваром, она работает шеф-поваром ресторана «Бартофиш», это рыбное направление. В общем, мы решили... У вас прекрасный тандем. Да, решили объединить усилия, потому что Бартоломео – это большой такой комплекс, и то есть одному там справиться непросто. Яке меню подготовили на вечер? Ну, меню мы подготовили сезонное. То есть, це ж умова проєкту. Умова. Да, умова проєкту, да. Ну, ми немножко, може, не зовсім локально ушли, там добавили морепродукти в некоторые блюда. Ну, хотілося немного разнообразить. От так. Корнеплоди, сезонні продукти. Йдете на ринок, все, що свіже, все, що зараз в тренді, вот і є сезонні. Шеф-повара пользуются еще такими календарями, знаете, у них же все время надо делать какие-то предложения по меню, еще там какие-то вещи. У них есть календарь, там август, то-то, то-то, там сентябрь, то-то, то-то. В общем, они туда подглядывают. И... А жовтень – це що? Жовтень? Ну, это корнеплоды, тыква, наверное, ягоды, там, ну, вроде облепихи, вот такие вот, в общем. Дмитро, що скажете ви? Чи сподобалось на вечері і що сподобалось? Чи наїлися? Там, відмітили? О, Євген добре зробив. Доброе утро. Очень наелись. Порции были просто на убой, да. Очень понравилось сочетание еды и напитков. Работал еще, помимо четырех рук, еще один человек, это сомелье. Татьяна, по-моему, зовут, если да, не ошибаюсь. Татьяна. Вот, сомелье. Было подобрано вино под блюдо. Было локально. Ну, то есть есть там моменты, которые были спорны, но сезонность была выдержана. Были достаточно вкусные блюда, так как Евгений уже опытный второй раз, он уже знал, какую точку бить. Поэтому все ребята были довольны едой, это было интересно, не банально 100%. И мы увидели новую локацию в Бартоломео. В прошлом году это была летняя площадка, а в этом году это банкет-холл. Вот. Поэтому мы насладились гастроужином в прямом смысле этого слова. У нас были хорошие презентации от шефов, также были презентации напитков от сомелье. Трошечки у двух словах для наших телеглядачів, хто не знає про цей всеукраїнський проект 13 шефів, що це за проект і які його головні особливості? Это проект, который объединяет шеф-поваров. В каждом городе он идет отдельно. Мы набираем участников на год. И каждый из участников в своем заведении накрывает гастрономический ужин. Основная цель этого проекта – это популяризация украинской кухни, потому что в правилах проекта есть основной из правил – это основной продукт локальный. Также здесь идет развитие над сочетанием еды и напитков. И в рамках заведения, в концепции заведения шеф должен думать и по сезону. То есть, когда шеф начинает составлять меню, он в рамках этих правил начинает что-то делать креативно. Да? У него нет полета вообще в любую сторону. То есть, у него есть определенные рамки, за которые он может выйти, но в определенных моментах. Вот. Это платформа, которая позволяет шефам объединиться, обменяться опытом. В течение ужина ребята общаются. Кто не знал, допустим, своих коллег, знакомиться, и потом они могут друг друга поддерживать. Євген, чи не хотілося влітку вечерю провести? Чи осінь стала для вас таким вдалим сезоном, жовтень саме?
Ну, я думаю, нет какого-то плохого или хорошего сезона. Мы в прошлом году, мы как бы в мае, по-моему, то есть была более теплая такая пора. В этом году мы должны были участвовать в августе, но у нас была очень большая нагрузка, и мы немножко перенесли. Ну, как бы за счет этого мы показали свои локации новые. Ну, Бартоломео там есть много. Можно, в общем, каждый год проводить и все время в разных местах. Да. Поэтому я думаю, что все нормально, все удачно, да, прошло. Ну, атмосфера, вы знаете, как бы там же собираются шеф-повара, они ездят по всяким сами там читают специальную там литературу, да, на всяких форумах. В общем, и, конечно, удивить их так, чтобы они там прям упали в обморок, нет. Но как бы мы пытались создать атмосферу, которая вот для общения, дружелюбная, для каких-то там передачи друг другу опыта, может, каких-то там... Все вдалося. Да. Все вдалося. Дмитро каже, все вдалося. Євген, ви вже другий сезон у проєкті, і я думаю, що бажаєте приймати і втретє участь. Ну, вопрос этот решаем, но в любом случае Бартоломео, может быть, не я, но у нас еще много ребят, которые хочется развивать, чтобы они тоже там пробовали свои силы. Ну, я думаю, Бартоломео будет участвовать. Чи є, до речі, цей проєкт, ну, ми сказали, що за допомогою нього шеф-кухар має розвиток, має можливість розвиватися. Що ще є такими основними методами для розвитку шеф-кухаря? Це експерименти, це оці саміти, про які ви згадали. Так, да, безусловно, це поїздки. Все время це така професія, в которой, ну, наверное, люба така професія, да, но у нас особенно это когда появляется все время, как бы мода есть на блюда, мода есть на продукты, мода есть на какие-то кухни. Вы помните, там, не знаю, там 20 лет назад это там японская кухня, да, все там суши, там потом как бы она переросла в паназиатскую, когда там все объединено. Поэтому тут важно следить, конечно, за всеми тенденциями. Появляются новые продукты, появляются новые техники, то есть всякие вот эти вот устройства, да, которые там и тебе и коптят, или еще что-то. Да. Когда-то было открытие, это конвектомат, это печь, которая сейчас во всех ресторанах стоит, да, которая там с паром готовит еще. Сейчас это обыденная вещь. То есть вот за этим всем надо следить, ездить, смотреть, читать, все время находиться в тонусе. Бути в тренде. Да. Дмитро, що скажете про третій сезон проєкту? Чи ведеться вже набір, чи можна там записуватись, чи телефонувати? Що робити, якщо хочеться взяти участь у третьому сезоні? Ми вже думаємо о третьому сезоні, тому що цей сезон вже підходить к завершенню. Осталось всього-навсього три ужина. Це два ужина в Дніпрі і один гала-ужин во Львові. Тому ми вже потихоньку починаємо общатися з потенціальними учасниками наступного сезону. Для того, чтобы, ну, уже делать набор. Те, кто хотят поучаствовать в этом сезоне, им достаточно написать в наши социальные сети о том, что они хотят поучаствовать. И мы рассмотрим их заявку, свяжемся и договоримся с ним. Берите участь, развивайтесь. Крутый проект, крутый сезон намечается, тож долучайтесь. Ну і давайте нагадаємо, що ж чекає на шефів в кінці. Чим завершується проєкт, де збираються і коли це буде, я так розумію, що це в грудні буде відбуватися? Да, обычно это происходит в декабре, когда шеф-повара собираются все со всех городов в одном месте. Это было в прошлом году Dem Resort Medical and Spa, загородный комплекс во Львове. Достаточно большое мероприятие, около там 300 человек собирается, то есть из каждого... И все шеф-кухари? 80%, да. И на этом гала-ужине есть номинация. То есть в конце каждого ужина раздают анкеты, в которые шеф-повара в конце ужина ставят баллы по вопросам. Сезонность, локальность, сочетание еды и напитка, актуальность меню и, в принципе, общее впечатление. И потом по результатам голосования шефов награждается номинация. То есть там нет первого, второго, третьего места. Есть лучший ужин по вкусу, лучший по сочетаниям напитков. За атмосферу. За атмосферу, да. И цього року теж у Львові збираєтесь, чи ні? Да. Теж у Львові. Євген, на яку номінацію претендуєте?
Найкращий. Націлилися best of the best. Знаете, это всегда так неожиданно, поэтому я не могу ответить на этот вопрос. Да. Ну, как всегда, тот раз, который был, это был неожиданный. Вот, ну, в этом будем... Не можу сказати. Ну, бажаємо вам перемоги, звичайно. Спасибо. І давайте поговоримо трошечки про сніданочки. Що шефи люблять на сніданочки? Євген, розповідайте свої секретики. Чим себе балуєте? Ну, шефи там багато знають про сніданки. Ну, взагалі, як би у нас вдома, у нас звичайні завтраки. Якщо є можливість, обов'язково завтраком збираємося в кругу сім'ї. Тобто це то время, яке... Которое... Це як традиція така сімейна. Традиція, да. І, ну, це каша, мабуть, якісь яйця, тости, тобто звичайний чай. Вот. Другий вопрос, що каша, вона ж теж буває різна. Да? Хто-то там... овсянка, ой, нет, или там еще что-то нет. Ну, любую кашу можно ее разнообразить. То есть, если в овсянку добавить сухофрукты, там, орехи, это уже будет такое мега полезное блюдо, которое зарядит тебя на весь день энергией. Или там тыквенная каша, вот как раз сейчас по сезону. Можно ее приготовить на апельсиновом соке, например, да, и будет уже тоже такой десертный вариант. Ну, вы такие непримхливые до сніданочки. Дружине пощастило. Нет, пощастил. Вы знаете, я, да, дружине пощастило, потому что я его готовлю. Поэтому, да, в этом смысле, да. Ну, завтрак должен быть полезный, он не должен быть тяжелый. Почему? Потому что там же... Надо еще дальше куда-то двигаться, а не в сторону дивана. Поэтому вот назад. Так, да, да. Ну, вообще, это самый главный прием, который, вот, я думаю, даже те люди, которые сидят на диете, да, там запрещают себе что-то есть, они на завтрак могут это позволить, потому что, ну, гарантированно они эту энергию потратят. Да, то, что, если там после шести какая-то конфета, не дай бог, то утром... Можно четыре. Да? Не, ну, да, да, тут вовремя остановиться. В рамочках. Дмитро, що скажете про свої сніданочки? Чим сьогодні снідали? І що порекомендуєте глядачам на сніданочки? Ну, я рекомендую розглядати більше содержання білків на завтрак. Це яйця, це творог, це, можливо, якісь блинчики з творогом, да? Або, якщо ми додаємо туди каші, як Євгенія сказала, це достатньо хороший істочник углеводів, да? Енергії, складних углеводів, енергії на весь день. Потому что если мы едим что-то сладкое, там, то это быстрые углеводы, которые мы очень быстро сжигаем, и потом появляется опять голод. А если человек голодный во время работы, в течение дня он раздраженный, настроение хорошее. Да. Поэтому рекомендую комбинировать белки, да, это может быть что-то мясное или рыбное, или яйца с творогом, и добавляю туда углеводы. Вот. Например, сырники – это достаточно неплохой комбинированный такой завтрак, да, который он и сладкий, и в то же время творог есть, который дает возможность добавить туда хороших белков, и сытный. Так вот, сырники – достаточно такой хороший универсальный завтрак. Євген, чи є такі продукти, чи залишились такі продукти, з якими ви б ще хотіли поекспериментувати? Адже проєкт такий «13 шефів» ну, спонукає до експериментів, до створення чогось нового, аби вразити інших шеф-кухарів. Чи є такі продукти, з якими ви б ще хотіли поекспериментувати, чи вже все? Все закінчилося? Ні, ну, звісно, ще не все. Зараз не можу навскидку так сказати. Ну, ви знаєте, тут навіть вопрос, мабуть, не в продуктах, а в использовании, вот, способах обработки этих продуктов. Потому что, я уже повторюсь, появляются новые всякие методы, да, там и коптятся, и сейчас вот очень ферментация, это, да, там модно. И как бы когда обычные продукты, да, которые мы все там привыкли видеть в одном виде, за счет этих новых технологий. Способов, да, технологий, приобретают совершенно свойства. Вкусовые, там, и по полезности, и по всему. Вот. Поэтому тут больше, вот, наверное, на методы. Да. Ну и, конечно же, сочетание этих продуктов с напитками. Это сейчас тоже неотъемлемая часть. То есть, когда это подобрано... Ну, сейчас вы знаете, часто гастрономические проводятся тоже ужины. Вот эти фудпейринг, как называют. Сочетание напитков и еды, когда это все в одном, так сказать, ключе. Поэтому вот в этом направлении хотелось бы двигаться.
Ну, бажаємо вам розвитку, звичайно, перемог на всеукраїнському проєкті «13 шефів» на гала-вечері, щоб обов'язково прозвучало якнайбільше, якомога більше наших дніпропетровських шеф-кухарів. Ну і чекаємо на старт третього сезону, обов'язково чекаємо вас в нашій студії. І дякуємо, що сьогодні завітали з нами. Сьогодні прокидалися Дмитро Єгупов, організатор проєкту, також шеф-кухар Хоум-парку. Завжди забуваю. Хоум-парку. А також Євген Переливко, це шеф-кухар Бартоломео Гастропаб. Базука. Базука. Ось так ми сьогодні прокидалися у приємній компанії шеф-кухарів і дізналися декілька секретів щодо сніданочків корисних та приємних і трошечки солодких. Наряд з шоколадним святом у Італії, а також надзвичайними святами всесвітніми, сьогодні відзначаємо також День краватки. Це аксесуар чоловічого та жіночого гардеробу. Ми вже звикли до цього аксесуару і найчастіше його одягаємо на якісь свята, наприклад. Але прийнято вважати, що він увійшов у моду завдяки французькому королю Людовіку XIII. Історики моди вказують, що і раніше носили шийні хустки, проте саме при дворі короля Людовіка XIII вони увійшли у повсякденне життя як елемент моди. Так, увійшовши у моду у Франції, хустки поступово стають популярними і в інших країнах Європи. В першу чергу в Англії. Тут носіння краватки було зведено в особливий ритуал. Почалися експерименти з довжиною, з формою. З'явилися безліч способів зав'язування. З особливою шаною до краватки ставляться у таких країнах Європи, як Хорватія, Франція та Англія. І ми бачимо ці способи, що вони залишилися і далі, і розвивається, і експериментують. Ну, до речі, мало хто. Ну, може, 50/50, 50% людей знають, як зав'язувати краватку, а 50 таки дивляться на неї і думають, боже, що робити? Сьогодні без неї. Сьогодні, мабуть, без краватки. День без краватки. Так, ну і чи сьогодні одягати нам краватку, чи вона знадобиться нам сьогодні ввечері з вами? Давайте дізнаємося з нашої наступної рубрики «Афіша» далі. Вісімнадцятого та 25 жовтня у Дніпровській центральній міській бібліотеці відбудеться фестиваль «Тиждень швейцарського кіно 2019». Фестиваль збирає найактуальніші художні фільми Швейцарії останніх років. Фільми демонструються мовою оригіналу з українськими субтитрами. 18 жовтня у рамках фестивалю відбудеться показ мелодрами від режисерів Даріо та Мірко Бішофбергер «Мрія Катріни». У центрі сюжету історія дівчини Катріни. Вона хоче мати дітей, але її чоловік несподівано гине в автокатастрофі. Завдяки складній операції він повертається іншою людиною. Тіло одного чоловіка, розум іншого. Чи вистачить цього для здійснення мрії Катріни? Дізнайтесь на фестивалі. Початок показу о 17:00. 19 жовтня відбудеться екскурсія-прогулянка історичними місцями міста Дніпро під назвою «Соборна площа» та «Потьомкінський палац». Це більше, ніж розповідь про заснування нашого міста. Це історія про людей, які тут жили і завдяки яким провінційний Катеринослав став великим промисловим містом на Дніпрі. Це новий погляд на знайомі вам будівлі і на звичні вам місця. Найстаріший вищий навчальний заклад Дніпра та багато іншого у спеціальній пішій екскурсії. Дев'ятнадцятого та 20 жовтня у Дніпрі відбудеться найбільше міжнародне космічне змагання, організоване за підтримки НАСА Space Up Challenge. Космічний хакатон Space Ups проводиться щорічно і збирає тисячі інноваторів, кодерів, дизайнерів, аналітиків і шанувальників космосу. Учасники об'єднуються у команди і впродовж 48 годин вирішують завдання в одній з шести категорій – дослідження космічного простору і навколишнього середовища. Участь у заході безкоштовна. Форма реєстрації відкрита для усіх охочих. Ну і найголовніші поради щодо стрункості та гарного настрою кожен день, звичайно, це робити рухунку. А по-друге, така порада від бодибілдерів, що для гарної
розминки та заняття у спортзалі, немає поганої погоди. Отак сумку на плече, ноги у зуби і побіг займатися. Навіть якщо дощить, навіть якщо там завірюха, вони все одно до спортзалу йдуть для того, щоб бути в гарній формі. А якою погода буде сьогодні у нас у Дніпрі та регіоні? Що прогнозують нам синоптики? Давайте дізнаємось просто зараз з погоди на ранковому шоу. Погода по Дніпру на 18 жовтня. Вранці температура повітря становитиме від 8 до 9 градусів з позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до 15-19 градусів тепла. Та ввечері температура складатиме 12-17 градусів вище нуля. Зранку до вечора у Дніпрі буде стояти хмарна погода. Опадів у цей день не очікується. Далі про погоду в інших містах Дніпропетровської області. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме від 7 до 9 градусів із позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до 15-19 градусів тепла. Та ввечері стовпчики термометрів показуватимуть 13-15 градусів вище нуля. У Кривому Розі ранок і день буде хмарними. І лише вечір порадує нас ясним небом. Опадів у цей день не очікується. У Кам'янському погода очікується наступна. Вранці температура повітря складатиме від 8 до 9 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 14-19 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура складатиме від 13 до 17 градусів вище нуля. Хмарна погода протримається вранці і вдень. І до вечора небо у Кам'янському проясниться. Опадів у цей день не очікується. У Павлограді сьогодні очікується така погода. Вранці температура повітря складатиме від 9 до 10 градусів вище нуля. Вдень повітря прогріється до 17-20 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура складатиме 11-13 градусів тепла. Вранці небо у Павлограді буде хмарним, але у другій половині повністю очиститься. Опадів у цей день не очікується. У Жовтих Водах вранці температура повітря складатиме від 7 до 9 градусів вище нуля. Вдень повітря прогріється до 18-21 градусу із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря складатиме від 11 до 12 градусів тепла. Похмурою погода буде лише вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Опадів у цей день не очікується. Ну що ж, насолоджуємося гарною осінньою погодою, насолоджуємося +20, +21. Навіть сьогодні у нас у Дніпрі буде максимально, але слідкуйте за тим, що це осінь, все ж таки 20 – це не літні 20. Тож все ж таки ковтиночку, щось на себе одягнути тепленьке. Ну, ми будемо з вами прощатися На жаль, будемо з вами вже прощатися. Сьогодні з вами прокидалася Анастасія. Та Світлана Шаповалова. В понеділок вас зустрічатиме Влад Яценко та Дарина Кучер. Ранкове шоу продовжується, ранок з Дніпро продовжує радувати вас. І далі, тож, прощаємося з вами ненадовго. З позитивом і вмикайте нас кожного ранку з 7.00. Ми тут з вами прокидаємося, робимо руханку. І кажемо папа. І кажемо папа на сьогодні. До нових зустрічей.